Так, друзі, мене просили там. Я розбирала натальну карту арештуючим, а тепер Разумкова. Хто такий Разумков Дмитро? Дмитро Олександрович Разумков, український державний політичний діяч, колишній політичний технолог, голова Верховної Ради 9-го скликання. Народився 8 жовтня 1983 році Бердичів. І дивіться, 8.10.83-го, зараз ми попробуємо ще налаштувати, чомусь мене викидує планети додаткові. Тепер дивіться, одразу кидається в очі трикутник, скажу, не знаю його дати народження, можемо приблизно дивитися. Ну, наприклад, по знаку зодіаку його сонце в Терезах. Терези, я там пишу книги, так само в мене є книги по астрології. Що таке Терези? Терези – це направленість на другу людину. Тобто друга людина, її внутрішній світ, ми разом, ми йдемо рука в руку. Терези – це дві шальки, терезів, так? Партнерство. І в нього сонце в 10-му домі – це однозначно людина відома. Але з другої сторони, на цій відомості в нього і хрест долі тут стоїть. Меркурій – це говоріння, щось говорити, розповідати, керувати, так? Передавати інформацію. Але ну, асцендент, він в стрільці, стрілець – це він там закінчив міжнародні відносини, стрілець – це все, що відповідає за контакти з іноземцями. Філософію чітко на тему, плюс людину тягне подорожувати. Тобто вона не може все їти на одному місці, вона така запальна, вона активна. І вона мусить бути в колі людей, вона дає якісь прогресивні ідеї. Так само є бажання пізнати якусь таємницю, влада, гроші. Є таке бажання тут, плюс козиріг, структура, чіткість, можливо, йде якась робота через інтернет. Кармічне призначення тут в домі шлюбу. Теж людина, якби шукає собі людину, партнера, з якою може йти по життю. Ну, дивіться, я ж кажу, я не можу зараз вам тут аналізувати. Тому що я не знаю дати народження, години, часу народження. Хтось там, знаєте, задає такі запитання. Скажіть мені, будь ласка, я зараз знаходжуся в Україні війна, чи варто мені переїжджати з дитиною в іншу країну? Дивіться, в першу чергу ви орієнтуєтеся по ситуації, як далеко від бойових дій, що відбувається, який у вас матеріальний стан, чи можете ви утримати родину, де найближче їхати, наприклад, в Польщу, та? Логічно дивитися. Тепер хтось каже, ну, наприклад, люди питають астрологів, чи як в мене там буде все складатися. По-перше, у вас буде все складатися так, як ви собі захочете, як будете діяти, так? Звісно, ми можемо казати, що на нас все впливає. Дійсно, от я вчора тільки думала про якісь там дитячі книжки, тут мені реклама попадається. Звісно, ми якось притягуємо це все. Ми поєднані з тим світом, так, ми творимо свою реальність, але ми теж думаємо те, що наші дії творять нашу реальність. І дивіться, можна там, от, наприклад, побудувати карту, створити карту, наприклад, ну, транзитну, так, подивитися, який буде транзит, як зараз, ну, на небі планети впливають на вашу карту. Можна, наприклад, подивитися, створити от вашу натальну карту і взяти транзит на те місце, наприклад, тобто місце, дату, наприклад, туди, куди ви хочете їхати. Ну, солярці більше прогноз на рік. Ну, так само можемо брати різні штуки. Ну, ви краще, наприклад, от ваша натальна карта, плюс ви хочете, наприклад, переїхати такого-то числа, або як буде там за 6 місяців. Тобто ви ставите тут дату 6 місяців, конкретну дату, час, і, наприклад, ви їдете до Варшави, чи до Франції, чи до, ну, до Парижа і так далі, і дивитесь, як, що може бути, які впливи можуть бути. Але в першу чергу я завжди кажу. Я завжди, ну, це різні версії, та? Це різні варіанти. Я сьогодні записувала відео на Ютубі своєму. Але ви дивіться по своїй натальній карті. От є різні типи енергій, так? Є більше людина-керівник, тут більше людина-вчитель. В людині можуть перемішуватись і підприємець, і вчитель, і психолог. Ви вже від себе, що вам легше, що вам комфортніше, як вам краще. Звісно, врахуйте той аспект, що якщо ви переїдете в іншу країну, вам буде важко в тому плані, що
Все буде нове, чуже, ви будете боятися, нова мова. Пізніше буде процес адаптації, ви звикнете. Ви якби більше зануритесь в себе, так, зрозумієте, чого ви хочете. Я це все проходила на імміграції. Я можу це сказати, і мені зараз легко, наприклад, покидати місце і їхати в іншу країну. Я не прив'язуюсь. Хтось там роками живе на новому місці, я зараз можу легко жити. Я це все вже пройшла. Це все йде еволюція, трансформація свідомості і зміна оточення країни нас лише допомагає нам еволюціонувати, не можна стояти на місці. От, тому будуть ці етапи депресії і так далі, але це все поправимо, так? Якщо там вміти керувати собою і розуміти, як взагалі влаштований цей світ. От, це я вам можу сказати. Хтось вас підтримує, завжди потрібно шукати можливості, шукати підтримку, допомогу, звертатися до людей, тому що ніхто нам не поможе, крім інших людей, і все залежить від людини. Слухати себе, так, не слухати когось, дивитися по ситуації, тому що от ви послухаєте, а вийде так, що та людина потім скаже, що ви винуваті, що ви мені нарадили, самі вирішуйте, дивіться по ситуації, вирішуйте самі. Наприклад, якщо стосується Польщі, буде важко в тому плані, що треба все дивитися від вашої ситуації, якщо ви самі будете забезпечувати, яка у вас робота, чи можете ви працювати онлайн. Тобто вирішити для себе, як вам комфортно, що б ви хотіли. Це все робота величезна, праця, але я вам скажу так, в тому світі можливо все, але просто зрозумійте, ви можете навчитися любого, будь-якого. Ви можете і то вивчити, і за короткий період часу людина універсальна істота. Але просто запитайте себе, вам це буде подобатись? В першу чергу, я собі завжди ставлю запитання, це якось допоможе людям? Наприклад, я займаюся натальними картами, визначенням типології, пишу книжки про саморозвиток, дитячі казки, тому що я знаю, що це змінює свідомість, це зміниться свідомість, зміниться життя, тому що зміняться дії. Плюс я допомагаю вивчати французьку, польську, англійську, іноземні мови, тому що люди зараз виїжджають по світу без мови нікуди, тому що не будеш вміти говорити, не поспілкуєшся, і людина тобі не допоможе. Тому виходьте з таких ситуацій. От, в принципі, це все.